всем расскажи, на кресте Він страждав, щоб усі могли жити, розкажи про Христа. Тільки знають усі, є спасіння для них, у Ісусі Христі. Скільки гине людей, чисто завжди для них. Скільки гине людей, гріхи ходить до дна. Скільки гине людей, чи не наша вина. Розкажи про Христа, людям всім розкажи. Розкажи про Христа, тільки знають усі, є спасіння для них, в Ісусі Христі. Тільки знають усі.